Навчання у чернівецьких школах відновлять 26 лютого. Про це повідомив начальник управління освіти міської ради Сергій Мартинюк. Посадовець запевнив, що відпрацювань по суботах не буде. Карантин у зв'язку з активним розповсюдженням ГРВІ тривав у чернівецьких школах 12 робочих днів. Навчальний процес у місті відновлюють у понеділок 26 лютого. В управлінні освіти переконують, у період з 16 по 23 лютого кількість хворих учнів зменшилася з 20 до 11%. Немає жодного з 43 навчальних закладів міста, жодного закладу немає, де захворюваність перевищує 20%. Той поріг, який при якому рекомендують призупиняти навчальний процес. Водночас освітяни просять батьків бути свідомими і не відправляти до школи хворих дітей. Дітей з якимись найменшими симптомами хвороби, з соплями, з кашлями, з хрипінням, не відправляти до школи, оскільки це все є віруси, які передаються, тому відповідно обмежувати. По закладах так само дана чітка рекомендація дітей з ознаками захворюваності не допускати до навчального процесу, відправляти додому, точно так само і педагогам, не проявляти зайве геройство і виходити на роботу хворими. Сергій Мартинюк запевнив, що відпрацювань по суботах не буде, також не скорочуватимуть і весняні канікули, адже дистанційне навчання дало свої результати. Педагоги планово, розумно підійшли до процесу переформатування навчальних планів, тому за рахунок ущільнення весь матеріал буде вичитаний в тому обсязі, в якому мав би вичитуватися. Посадовець також повідомив, що останній дзвоник у всіх школах міста пролунає 25 травня, 11 червня вручать свідоцтва дев'ятикласникам, а випускники 11 класів отримають свої атестати 22 червня. Марина Шварцман, Максим Демко, Чернівецький промінь.